Я знаходжуся, мій підрозділ саме в Бахмутському районі, але напрямок Горлівський трошки нижче побратимів. Але ми маємо можливість спілкуватися з побратимами із 3-ї штурмової, які саме ведуть наступальні дії там і на Курдюмівки, і на Кліщівки. Тому просування кожного дня є, але це не ті просування, як ми колись звикли очікувати на Херсоні чи на Харківщині, коли там за один або за одну-дві доби звільняли там сотні кілометрів квадратних території. Просування це якихось 100 метрів, якихось там 150 метрів кожного дня, вони даються дуже важко. Ви повинні розуміти, це дуже щільно замінована територія. Це перше. Друге, півроку розмов про те, що ми підемо у контрнаступ. Знаєте, хочете, не хочете, яким би ти не був там ворогом професійним чи ні, ти за півроку трошки через інстинкт самозбереження накопаєш собі окопів, зальєш їх бетоном і так далі. Тому ці просування є кожного дня, але вони, як би сказати, не можна їх назвати і несуттєвими, але це не кілометри точно. Тому кожного дня, навіть там, розумієте, 500 метрів, за 10 днів це вже 5 кілометрів. Тому якби Курдюмівка-Кліщівка, як ви бачите на Діпстеті, так воно і відповідає дійсності. Курдюмівка-Кліщівка поки що знаходяться під контролем окупанту, але в перспективі, я думаю, і те, що говорять побратими, що це зміниться найближчим терміном. Не 2-3 дні, але найближчими там тижнями це точно. Віримо в це, сподіваємося. Власне, вами згадана 3-я штурмова бригада, от за їх інформацією, на Бахмутському напрямку вони ліквідували цілу бригаду окупантів. От що тут цікаво, 3 танки новеньких, Т-90М, одразу 3. Наскільки взагалі багато такої сучасної техніки на доволі активному, небезпечному напрямку? Не шкодує Росія такої техніки? Дивіться, я знаю про цю ситуацію з цими 3 танками. Я вам скажу, що про танки, що загалом наступне. Якість російської техніки, а саме, скажімо, там танків, а саме їхніх ракет, які там ніхто не перехоплює, вона трохи завищена. В чому вони реально сильні? Це репки. В репках так, бо вони на дуже великій відстані можуть і красти, і саджати наші дрони-розвідники і так далі. Розумієте, ніхто ж не знав навіть в Америці, що колись система Петріот зможе збивати кінжали, да, які вважалися взагалі неперехоплюваними. Та сама історія з цими танками. Все горить. Тим паче завзятість наших хлопців, ми ж відпрацьовуємо, розумієте, в нас є протитанкові гранатомети, які там беруть з 800 метрів, хлопці підбираються з відстані 200 метрів цими гранатометами, палять їхні танки. Тому ці міфи про там, як сказати, нескореність цих Т-90 і російської техніки, вони дуже сильно завищені. І саме про ці Т-90 ніяких складнощів там не було, це були постріли з іноземних гранатометів. Тобто там нічого не було навіть, скажімо так, ніяких супербомб не було, щоб спалити, вивезти з строю ці танки. Що можна сказати про наявність дронів у ворога? Наскільки їх багато, наскільки вони, можливо, переважають нас у цьому питанні? Дивіться, ми коли говоримо про дрони, ми повинні трошки розділити на дві лінії. Є ж дрони-розвідники, це Мавіки, Аутели, якими ми літаємо і вдні, і вночі намагаємося сканувати ситуацію. І є дрони FPV. Так от я вам точно скажу, що наше військо дрони FPV почало освоювати раніше, ніж росіяни. З Мавіками в них проблем немає. В них реально Мавіків більше, ніж у нас. Їх і в нас достатньо, тому що дякувати волонтерам, там щось ми самі скидуємося, купляємо. Без них неможливо, це наші очі. Це наші очі вдень і вночі. А от FPV історію, я ж кажу, ми почали освоювати раніше і почали по ним влучати раніше. Але те, що ми бачимо зараз, скажімо, по кількості в них FPV точно вже більше. Вони запустили в себе там власне виробництво і кинули на то дуже багато сил, і там щось вони близько 11 мільярдів доларів вклали в себе в цю історію. Але FPV історія, вона складна. Це не польот там на Мавіку 3. Ми, щоб своїх пілотів якісно навчити літати, і ж розумієте, навчитись літати, це не тільки ти там взяв пульт у свій, якийсь там опанував якісь навички і полетів. Це польоти при різних поривах вітру, це польоти з бомбою, яка кріпиться на FPV дрон, там дрон камікадзе, разної ваги. Тобто 3-4 місяці хлопці тільки вчилися, і от щоб ви розуміли, там з 50 людей, які намагалися вчити, в нас літають 2.
Тобто, щоб розуміти, що це дуже непроста історія. До чого я це все кажу? До того, що вони опановують набагато тяжче історію з дронами FPV. І ми бачимо їхні дрони, які не долітають до наших позицій. 50 метрів, 100 метрів, щось падає там навіть у нас за спинами в місті. Тобто, ще дякувати Богу, жодного влучання і жодного спрацювання FPV-дрону з бомбою по нашим позиціям не відбулося. А дрони їхні впавши, ми знаходимо. Тому в них їх точно більше, вони їх точно не жаліють, але поки що ми переважаємо завдяки завзятості, скажімо так, і може трохи більшому розуму, інтелекту, навичкам наших бійців. На бахмутському напрямку ворог, він в обороні в глухій сидить, чи все ж таки вдається до контрнаступальних дій, як відбуваються бої, чи знову ж таки вони набувають такого близького характеру на відстані. Охарактеризуйте, будь ласка, події станом на зараз. Дивіться, я заради лайків видумувати вам не буду нічого. Я вам скажу так, що на тих ділянках фронту, де, я сам вам кажу, знаходяться побратими Курдюмівка і Кліщівка, всупереч тому, що ми там ведемо контрнаступ, але ж розумієте, маленькі контрнаступальні операції, вони також входять в склад, скажімо так, оборонних дій. Тому глобально в обороні, але якісь мінімальні та наступальні дії вони 100% впроваджують. Я просто знаходжуся, ще раз вам скажу, трохи нижче. Бахмутський район, але Горлівський напрямок, не Бахмутський напрямок. Так от в нас вже певно, місяці три, це виключно характер поведінки ворога, виключно оборонна. Вони закидують нас мінами, вони стріляють нас артилерією, вони стріляли нас танками. До речі, стріляли танками з близької дистанції до того, як ми почали використовувати дрони FPV. Тому що кілька ми показали 5-7 там точних влучань по їхній техніці, вони були вимушені відтягнути техніку на 5-7 кілометрів глуб, якби трошки щільність обстрілів стала меншою. Але я ж кажу, саме на нашому напрямку, а це не так далеко від Бахмутського напрямку, це Бахмутський район. Ну, у нас відстань там до ворога найменше 450 метрів, але наступальних дій там за 3 місяці жодних вони не проводять. Виключно закидують всім, що в них є на дистанції. Чи відчувається зміна тактики, стратегії російських військових, коли ми побачили певну таку зміну, тепер же ж не Пригожин там командує своїми вагнерівцями. Вагнерівців нема, є там штормзеди, є резервна, регулярна армія, так? Шойгою нею керує, там Герасимов керує, якесь командування Російської Федерації. Наскільки можна оцінити, чи змінилися від цього ситуація? Щось взагалі відчувається? Ви знаєте, глобально, мені навіть здається, ми з вами про це розмовляли в ефірі, десь, може, місяць. Брали. Насправді, чи вагнерівці це, чи, скажімо, там регулярна армія, це виключно деморалізуючий фактор. Бо всі звикли розповідати про те, що вагнерівці це якісь там головорізи, які нікого не щадять, які не беруть в полон, які просто там зеки загнані. Я ж кажу, виключно моралізуючий фактор. Це перше. Друге, їх дії не можуть відрізнятися глобально саме через те, що наступальний потенціал російська армія, особисто на мою думку, саме те, що я бачу, втратила загалом, незалежно, що це буде, Шторм Z, вагнери це будуть, чи регулярна російська армія. Насправді це такі самі люди, яким просто придумали якусь іншу історію. Вони там, не можна сказати, що вони краще воювали, чи ще щось. Трохи обезбашені, що які не так боялися своєї смерті, так, але вони воювали тою самою технікою, нічого в них особливого не було. Ті самі танки, ті самі гранатомети, ті самі міномети. Просто, я ж кажу, просто їх безжально спалювали, як м'ясо. І якщо хтось думає, що вагнерів там вивели з Бахмуту тільки через те, що вони виконали ті свої цілі, ні, вони просто скінчилися. Вони більше не могли робити ніяких наступальних дій. Тобто ми ж розуміємо, що не в держави-окупанта, не в самих вагнерів там ніякі цілі не змінилися за час, поки вони брали Бахмут. Якщо б вони могли наступати, вони б наступали і далі. Ми ж розуміємо, що вони дуже хочуть Слов'янськ, Краматорськ, Донбас там і всю Україну, це ж їхні мрії захопити. Тому просто, я ж кажу, в них закінчився наступальний потенціал, їх вивело. Глобально це одні ті самі люди, які воюють однією тою самою технікою. Трошки, може, безбашніше, я ж кажу, що вони так безстрашно йшли, як м'ясо на смерть. Дякуємо, пане Євгене. Євген Євлєв був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України.